Вітаю! З вами Люди Вишневі Цвіт, і сьогодні ми поговоримо про книги, які я прочитала у червні. Як я вже розказувала, червень був не дуже читацьким місяцем, тому прочитала я небагато, всього 5 книжок, тим більше таких не дуже товстеньких. Але вони були всі дуже цікавими по-своєму, і про них я вам зараз буду розповідати. І перша книга, про яку я розповім, це буде книга Кетрін Інгрем, це Уорхол. Книга вийшла в видавництві Старого Лева. Дуже красиве видання. Тут така товста картонна обкладинка, дуже яскравий рожевий форзац. Ілюстрації Ендрю Рея. І, звісно, ілюстрації самого Уорхола. В книжці розповідається про Енді Уорхола, який був русином, лемком, так само, як і я, тільки він був, його батьки були з словацької частини, а мої предки походять з польської частини. Тому мені було дуже цікаво про нього прочитати. Книга зруйнувала дуже багато моїх стереотипів, як про самого Енді, так і взагалі про сучасне мистецтво, про поп-арт, тому що я не такий любитель сучасного мистецтва. Уорхол був дуже дивною особистістю, дуже незвичайною особистістю. Він оточував себе такими ж людьми, йому дуже подобалося бути зі знаменитостями. Він заснував срібну фабрику, це фабрика, на якій і робилися його знамениті шовкодруки. Над цим працювали його помічники і люди, які там тусувалися на цій фабриці. Це була така атмосфера просто волі, там було вживання наркотиків, там були дикі вечірки, там були дикі оргії. Сам Енді був гомосексуалістом, у нього було декілька хлопців, які йому теж цілий час допомагали в його творчості. Таке дуже було незвичне в нього життя, у нього двічі стріляли його жінки, от, чи ті жінки, які до них приходили на їхню фабрику. В кінці Енді помирає просто в лікарні від хвороби сечового міхура. Ця книга досить поверхове знайомство з Енді Уорхолом. Звісно, щоб його глибше пізнати, треба більше дізнатися щось про нього і про його твори. Але як для першого знайомства, я вважаю, це ідеальний варіант. Ну і, звісно, оформлення книги, ілюстрації і текст – це просто витвір мистецтва. Ще одна книга не художня, яку я прочитала в електронному варіанті, це Марі Кондо «Викинь мотлох із життя». Я дуже рада, що відкрила для себе Google книги, і тепер книжки, в яких я не впевнена, я можу придбати в електронному варіанті, і якщо мені не сподобається, то справді просто їх викинути як мотлох. З цією книгою мені хочеться зробити саме так, тому що вона мені зовсім не сподобалася. Я чула про неї різноманітні відгуки, від неймовірно позитивних до дуже негативних, і я знаю, що вона зараз у рейтингах, всюди стоїть в топі, в книгарні є, і в інших магазинах, скільки про неї розказують, хвалять її і так далі, що це така революційна ідея, що це перевернуло життя там чиєсь. Я прочитала, і, чесно кажучи, нічого в моєму житті це не перевернуло, і ніякої користі з цього не було. Марі Кондо народилася в Японії, і з дитинства вона була просто одержима прибиранням. Справді, це була якась її хвора ідея прибрати і впорядкувати всі речі. Мені це дуже важко зрозуміти, тому що, ну, от мама не дасть збрехати, я ненавиджу прибирати, досі не люблю цього робити. А Марі Кондо розказує дуже багато в своїй книзі, як вона прибігала зі школи і першим ділом, навіть не роздягаючи, не знімаючи цієї шкільної форми, вона бігла щось там прибирати в ванну чи в свою кімнату. Вона переривала дуже багато господарських журналів з порадами про те, як впорядкувати свої речі. Потім в неї така була манія, вона все викидала, вона дуже багато викидала своїх речей там кожного дня, там чи по одній речі, чи по дві, чи цілими мішками. І коли в неї вже не було чого викидати, вона почала викидати речі своїх родичів, свого брата, своїх батьків, поки її на цьому не зловили. Потім вона зрозуміла, що не зовсім правильна стратегія, і придумала свою. Отже, в чому ж полягає метод Котмарі? Він полягає в тому, що спочатку вам треба розібратися, які речі вам потрібні, які не потрібні, і викинути все ваше зайве, а потім для кожної речі знайти своє місце. Починати вона радить з одягу, і взагалі ці речі, які ви прибираєте, ділити на категорії. Це там одяг, книги, косметика і так далі. Наприклад, коли ви починаєте з одягу, ви берете весь одяг, який у вас є, скидаєте його на одну купу, а тоді кожнісіньку річ берете в руки, дивитеся на неї і думаєте, чи приносить вона вам радість, чи більше не приносить. Якщо не приносить, то ви маєте подякувати ці речі за те, що вона вам так гарно послужила, поговорити з нею і відкласти її на ту купу, яку ви будете викидати. Для мене, в принципі, говорити з речами – це така, ну, легка шизофренія, і це зовсім для мене не зрозуміло. Можливо, в Японії так прийнято, але я якось не вірю, що речі мають душу, чи вони дуже зрозуміють, що я їм там говорю. Ось, також є дивним її традиція. Вона, коли приходить в дім до своїх клієнтів, а вона заробляє тим, що допомагає їм прибиратися, вона стає в домі на коліна посеред дому,
і називає своє ім'я, свою професію, свою адресу, розказує, чому вона прийшла, і просить дім, щоб він їй допоміг. Я не знаю, чи після цього квартира сама прибереться, якщо я так зроблю, чи якось дуже мені допоможе. Не вірю. З практичних порад теж не було дуже багато корисного. Наприклад, вона радить зберігати речі не на купі, а вертикально. Класна порада, але якщо у вас немає комода з шухлядами, то ви не можете її здійснити, все одно треба речі складати на такі кубки. Вона каже, що речі так поскладені, вони відчувають тягар, ті, що знизу, їм важко дихати, і коли ви їх звільните, то вони просто оживуть і будуть такі веселі, свіжі і усміхнені. Ну, теж мені в це не віриться. Тому книга мені не сподобалася просто зовсім, викликала в мене тільки злість, роздратування і сміх. Всі ці поради про те, як говорити своїми речами і жити з ними в гармонії, для мене були незрозумілими, тому що речі – це тільки речі. Я вважаю, що в гармонії треба жити з собою і з людьми навколо. Це якраз і приносить нам щастя. А якщо ти настільки живеш в сфері речей, розмовляєш своїм мобільним телефоном, з книжками, з одягом, то це трошечки ненормально. І так само мене дуже злили її поради про те, що якщо ви книгу не будете читати, чи, наприклад, не будете перечитувати, то викиньте її. На що вам стільки книжок? Лишіть собі там 10 книжечок і хватить з вас. Як можна викидати книги? Так само, як можна викидати фотографії свої, якісь пам'ятні речі, листи. Для мене це неприйнятно, і я не могла прийняти цих її порад, тому книга мене дійсно дуже злила, дуже вона мені не сподобалася, і не знаю, якщо вам сподобалося, то напишіть в коментарях, а я б її нікому не радила. І перейдемо до художніх книг цього місяця. Перша з них – це Оксана Забужко «Казка про калинову сопілку». Я думала, що я цю книжечку, майже брошурку, прочитаю за декілька годин, натомість я читала його майже 2 тижні, тому що пані Оксана, як завжди, змогла тиснути в такий малесенький формат стільки всього, що просто зараз ти цього не можеш осилити. В книжці розповідається про таку знайому нам казку про дідову дочку та бабину дочку. Але в пані Оксани все набагато складніше. Тобто, якщо в казці ми бачимо погану бабу з її дочкою і доброго діда з його дочкою, то тут не все так однозначно. Тут є 2 сестри – Ганна і Оленка. Ганна народжується зі знаком місяця на собі, і її мати впевнена, що в дочки буде якесь особливе майбутнє. І це така буде помста за те, як не збулася її власна доля, тому що вона вийшла заміж за нелюба, бо їй не дали вийти заміж того, за кого вона хотіла. І вона вважає, що саме дочка її Ганна має просто посвататись в неї якийсь князь, і в неї буде дуже виняткова доля, і вона в цьому всьому і викохує свою доньку, і Ганна теж вважає, що її чекає щось дуже незвичайне. Оленка натомість дуже звичайна дитина, дуже така проста дитина, і вона більше татова дочка, який бачить, що мама більше любить Ганну, і він намагається їй додати тієї любові Оленці, він цілий час її голубить, співає її пісні. Між сестрами відбувається цілий час суперництво. Вони дуже не люблять одна одну і не дають одна одній нормально розвиватися. Тут немає доброго чи поганого персонажу, тому що обидва образи дуже такі діалектичні. Ця книга також є такою аналогією до біблійської оповіді про Каїна та Авеля. І питання про цю історію дуже мучить саму Ганну. В кінці все перетворюється в страшну трагедію, ми всі знаємо, чим це закінчиться. Одна сестра буває другу сестру, але в Забужко це все вирішено зовсім по-іншому, набагато складніше, набагато драматичніше, і після прочитання ти ще довго не можеш відійти. Я не буду розказувати, раджу її прочитати, це така невеличка книжечка, можна ознайомитись. Ще одна книга, яку я прочитала у червні, це Герман Гессе, його романи «Сітхарка» та «Степовий вовк». З Германом Гессе у мене досить цікава історія. Я його «Гру в біса» прочитала десь на 2-му курсі свого інституту, і коли я брала в бібліотеці, там на 1-й сторінці був напис, що це дуже нудна книга, не починайте її читати. Справді, перших 18 сторінок, здається, я просто ходила взад-вперед по кімнаті, тому що я ніяк інакше не могла зосередитися. Але після цих 18 сторінок з мною щось трапилося, я вже не могла відірватися, і мені цей твір страшенно сподобався. Ці романи не вразили мене так сильно, як «Гра в бісер», і я тепер боюсь навіть її перечитувати. Герман Гессе – це німецький письменник, і так як зараз є дуже різне ставлення до його творів, те ж саме, в принципі, відбувалося і протягом всього його життя. Він народився в Кальві, це в Швабії, це дуже спокійне було таке казкове місто з красивими будиночками. Його батьки
батьки були протестантські місіонери, які виховували його в християнському дусі. Але Гесе це все не подобалося, він навіть втікав з протестантської семінарії. Спочатку, коли він тільки входив в літературний світ, його сприймали як такого провінційного, романтичного, німецького, класичного письменника. Він писав такі рівні романи, і тут раптом з ним щось стається, він починає писати дуже такі загальноєвропейські сильні твори, зовсім міняє свій стиль, це в 40 років, коли в нього вже є свій читач. Сам Гесе виїхав в Швейцарію, тому що в Німеччині він не міг бути, він дуже важко пережив і Першу світову війну, і прихід Гітлера. Він дуже критикував взагалі війну і цю всю військову брехню, всю цю ситуацію, і Гесе стає таким пророком, тим, який бачить цю долю Європи, занепад Європи, яку він описує в своїх книжках. Отже, Сіддхарта. Це твір такий на тему східної філософії. І це те, чого я не дуже сильно люблю. Тому що я вважаю, що людина з західним типом мислення, європеєць, ніколи не зможе якось відчути до кінця східний тип мислення. Я вважаю, що це такі два світи, які, в принципі, не поєднуються. Герман Гесе описує життя Сіддхарти, це юнак, який вирушає з дому батьків. Йому пророкують таке майбутнє мудреця, але він кидається в аскезу, довгий час живе в лісі, з іншими аскетами, там обходиться найменше. Потім він вирішує йти за Гаутамою. Гаутама, так само як і Сіддхарта, це імення, різні імення Будди. Він знаходить Гаутаму, але розуміє, що зараз ніякі вчення йому не допоможуть, і він має сам знайти свій шлях. Далі він приходить у місто, і в нього починається такий гедоністичний період. В якийсь момент він зрозуміє, що це настільки його зруйнувало, що він дійшов до такого краю, і з того юнака, який мав таке велике духовне майбутнє, він перетворився на злого купця, який дуже боїться за свої гроші, який втратив всю свою мудрість і спокійність. Він вирішує знову піти звідти, він знову блукає, приходить до річки, біля якої він вже, до речі, був, і там знаходить чоловіка, який там працює на паромі, починає йому допомагати, в кінці виявляється, що це теж мудрець, вони пізнають філософію річки, для нього немає часу, немає якихось там різних людей, а це все є єдність. Ось до цього він в кінці приходить, але мені було не зовсім цікаво читати, тому що я все одно відчувала трошки таку штучність цього всього, тому що Гесе до цього підходив все-таки як європейський письменник, і мені було якось дивно це читати саме в такій інтерпретації. Я думаю, що якщо б це була якась індійська література чи східна література, справді буддійська, то можна було якось більше це відчути, а насправді все одно в думках Сіддхарти прочитується для мене якийсь західний тип мислення, тому мені так не дуже сильно сподобалося. І другий роман з цієї книги – це «Степовий вовк». Теж дуже важкий для прочитання роман. У мене в кінці таке було питання, що це було. І, як я розумію, таке питання було не тільки у мене, тому що в кінці навіть є пояснення самого Германа Гесе про цей твір. Справді він дуже такий цікавий і своєрідний. Там розповідається про Гаррі Геллера, який відчуває в своїй душі таку роздвоєність. З одного боку, він міщанин і він тягнеться до цього такого спокійного міщанського життя, а з іншого боку, він відчуває себе такого бунтаря, тварину, степового вовка. І от все життя у нього йдеться роздвоєння, він розлучається своєю дружиною, він якось так незрозуміло, як живе, все якось не так виходить. І він вважає, що причиною того всього є той вовк в його душі, який не дає йому спокійно жити. Це така книга в книзі, тому що оповідь починається від імені чоловіка, в домі якого живе оцей степовий вовк Гаррі. І він розказує, що те все, що буде далі, це просто записки, які він знайшов у нього в кімнаті, і які він публікує. Вже в самих записках Гаррі Геллера теж є ще один твір. Гаррі Геллер цілий час має якісь суїцидальні думки, він хоче покінчити життя самогубством, і коли він доходить до якогось такого краю, він в ресторані зустрічає дівчину Герміну. Як ви розумієте, в цьому творі дуже багато автобіографічного. Наприклад, Гаррі Геллер – це ініціали самого Германа Гесе. Герміна – це жіночий варіант імені Герман. І ця Герміна переконує його, по-перше, цього не робити, по-друге, каже, що вона йому поверне бажання жити, але в кінці, коли вона попросить, він має її вбити. Такий дуже дивний твір, в ньому дуже багато таких глюцигенних сцен під дією різних наркотичних речовин, сцен, де дуже важко відрізнити реальність від уяви. Такі мої враження від цих романів Германа Гесе, дуже двоякі, дуже дивні, але я не жалію, що
прочитала ці книги, тому що справді це така література, з якою варто ознайомитися, варто її знати, варто мати про неї якусь свою думку. Можливо, для мене трошки було занудно, можливо, трошки не на часі. Герман Гессе справді порушує дуже такі важливі світоглядні питання. Основне його спрямування було знайти сенс життя, і дуже часто в його творах порушувалася саме ця проблематика, але ніколи він не давав якихось готових відповідей на питання, у нього більше запитань, ніж відповідей, і він дуже любив таку біполярність в своїх книгах, у нього поєднуються різні думки, і немає якоїсь однієї істини, і може бути так, і може бути по-іншому. Тобто він дає тобі можливість самому вибрати, як правильно. Тому справді цікава, достойна література, яку, ну, раджу не всім, напевно, що не всім це сподобається, але якщо ви любите такі трохи нуднуваті важкі книжки, то напевно, що так. І остання моя книга «Червня» – це книга, яка настільки сильно мені сподобалася, що я декілька днів не могла відійти після того, як її прочитала. Це Маркус Зуза «Крадійка книжок». Як я вже розказувала в книголовах за травень, цю книгу мені радили як книгу, ну, де найкраще описано саме цей час війни, і я дійсно з цим погоджуюся, тому що на цю тему дуже багато всяких книжок, і я, чесно кажучи, втомилася від цієї тематики, але тут настільки все незвично, настільки все закручено, настільки все якось по-іншому, що я не могла відірватися. Оповідь в книжці ведеться від імені смерті. І це вже цікаво. Смерть у чоловічого роду, вона дуже така своєрідним гумором, і книжка майже до останніх сторінок читається дуже легко. Насправді смерть попереджає, що закінчиться все погано, і ти навіть розумієш приблизно, як це все закінчується, але все одно розповідь настільки світла, настільки легка, настільки якась приємна, що ти, ну, читаєш, немає якогось відчуття важкості. Але на останніх сторінках, десь там 2-3 сторінки, коли це вже був кінець, я справді дуже щиро плакала. Я не пам'ятаю, коли книжка настільки в мене викликала щирі сльози, коли я розуміла, що з мене їх не витискають якоюсь там жалістю, а справді я не могла їх стримати, і я просто закрила останню цю сторінку і декілька хвилин сиділа, дивилась на цю книгу і не могла заспокоїтися. Ось, ну так дуже щиро розказую, тому що дуже мені сподобалася книга. Отже, в книзі розповідається про Лізель Манінгем. На початку Другої світової війни її мати разом з братом відвозять до прийомної сім'ї, але в поїзді по дорозі братик помирає, це стає першим шоком для Лізель, і саме тоді, коли вони його ховають, вона краде свою першу книжку. Коли вона приїжджає в цю прийомну сім'ю до Рози та Ганса Хубермана, спочатку їй дуже важко, але завдяки таким дуже близьким стосункам з новим татом Гансом вона призвичаюється. Роза, здається, мати нова її, здається дуже такою злою жінкою, яка всіх обзиває, там кричить і свариться. Насправді вона дуже добра, і в кінці це потім виявляється, тоді, коли вони приймають свою сім'ю, ховають єврея. Ганс Губерман, він маляр, в принципі, так само, як і тато Маркуса Зузака. Він дуже гарно грає на акордеоні, і саме він вчить Лізель читати, саме він допомагає їй переживати нічні кошмари і стає її найкращим другом. Лізель найбільше в своєму житті любить книги, і зазвичай вона їх краде, інколи її навіть їх там дарують чи віддають, і вона живе в цьому світі цих книжок, в світі букв, слів. Лізель дружить з хлопчиком Руді Штайнером, який цілий час просить, щоб вона його поцілувала, і здається, вона теж в нього трохи закохана. Лізель краде нові книжки, Лізель слухає акордеон свого тата, Лізель дружить з євреєм, Лізель бачить всі ці збори німецьких офіцерів, проводи євреїв через їхнє місто, аналізує якось по-своєму всю цю історію, і в кінці, звісно, закінчується все дуже трагічно. Смертниць про це попереджала, дуже важко стримати справді сльози. І все, що я зараз говорю про цю книгу, набагато простіше, ніж там все є, тому що я не знаю, як її переказувати. Справді дуже вартісна книга. Справді зовсім не те, що ми звикли читати про Другу світову війну, і я її дуже-дуже сильно рекомендую. Навіть не була, ну, я була здивована, що настільки вона мені сподобалася, настільки мене вразила, настільки мене захопила. Ось, тому раджу всім. І справді її дуже варто прочитати. Такі були книги, які я прочитала у червні. Їх було небагато, але вони всі були дуже цікаві і дуже вартісні. Якщо ви читали якісь з цих книжок і у вас є якесь інше враження чи інша думка, то пишіть, будь ласка, її в коментарях. А також підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, рекомендуйте своїм друзям. Я поки що з вами прощаюся. До нових зустрічей. Бувайте!